Як відмовитись від громадянства України? Перший етап – це оформлення виїзду на постійне місце проживання. Тобто має бути країна, в якій ви бажаєте отримати громадянство і будете проживати. Другим етапом є безпосередньо процедура виходу з громадянства. Ви збираєте необхідні документи для підтвердження, що ви набуваєте громадянство іншої держави. Рішення про затвердження виходу із громадянства приймає президент України у формі указу. Ніяких часових рамок та обмежень у винесенні такого указу немає. Тому він може бути розглянутий як в короткий термін, так і в невизначений термін.